парламентській коаліції за мудре рішення підтримати законопроекти уряду, які необхідні для країни. Сподіваюсь, що протягом тижня в найкоротші терміни парламентська коаліція внесе до другого читання дані законопроекти, так як до 10 числа нам необхідно вже виходити на Раду директорів Міжнародного валютного фонду для того, щоб отримати наступний транш. Отримання наступного траншу так само пов'язано до виплат заробітних плат, пенсій і соціальних пільг для населення України. Тому нам необхідно прийняти ці закони в другому читанні і в цілому. І сподіваюся, що парламентська коаліція відчуває свою відповідальність перед країною. Мета цього закону наступна – не дати можливості приватним власникам, отримуючи гроші від населення за житлово-комунальні послуги, прикарманювати ці гроші і не віддавати НАК «Нафтогаз України» за придбаний природній газ. Фракція «Самопомочі» внесла саму основну правку, на яку погоджується Кабінет міністрів України, що цей закон не розповсюджується на майно, яке не підлягає приватизації відповідно до чинного законодавства. Таким чином, ми знімаємо основне питання, яке піднімалось в парламентській залі, щодо так званої тіньової приватизації. Її не буде. Проте, ми піднімаємо основне питання. Ті олігархи, які власники теплокомуненерго, які збирають гроші з людей і не віддають ці гроші за придбаний природній газ НАК «Нафтогаз України», а прикарманюють їх, позбавляться власності на свої теплокомуненерго.